А сьогодні 9 квітня, чистий четвер. Так, що там у нас в календарі? Це нормально, коли режим страждає на свята. Не хвилюйтеся, насолоджуйтеся смаколиками і весною загалом. 9 квітня, четвер. Орнер, а ти взагалі знаєш, що сьогодні четвер чистий? От календар. Друзі, ось такий день. Я знову в теплій кофті. Подивіться на мене, мерзлячка. Я вже цю кофту заховала в шафу. І шапки свої заховала в шафу. А сьогодні, 9 квітня, дуже холодно в Києві. І я навіть була в капюшоні, в теплій куртці. Оце так, і дощ сьогодні був, і холоднющий вітер. Коротше, весь спектр непогоди. От. І знаєте, вранці була тривога повітряна, а я приїхала в Квадрат, думаю, зараз зайду в сільпо і накуплю всього. Так я навіть елементарного не побачила, фарбників для яєць. Треба буде зайти до нас сюди і тут пошукати. Друзі, я знайшла в інстаграмі в своєму те, що я постила і на Ютубі. У мене був такий ролик, таке відео, як я з серветок робила ось таку декорейшн. Декорувала яйця пасхальні. Це був цілий ролик в мене. Це паски я сама пекла, верхівку теж сама роблю. І ось такі були ці яйця. Ось так це виглядало. Ну, гарно, да? Я і красила тоді, фарбувала, але я ще і займалася от таким, як воно називається, декупаж. І знаєте, воно ж на білку, оці шматочки серветок приклеєні. От, тому їх, коли вживаєш, ну, знаєте, напряжно ножицями розрізати. Ну, ми брали манікюрні ножнички і розрізали їх. І получалася отака краса. Так, був у мене такий досвід. Ну, це відео я видалила з каналу. Це було в 2020 році. Я подумала, що воно мені на каналі не потрібно. Зараз дуже жалкую. От. І хочу ж вам показати все, що я побачила до Великодня у сільпо. Ціни вам покажу вам асортимент. Напишіть в коментарях, чи різноманітний цей асортимент, чи сільпо вже якось переходить на скромні позиції. Напишіть свою думку. І про ціни теж, тому що ціни мене здивували. На деякі позиції. Не всі ціни мене дивують в сільпо, але на деякі позиції так. Отже, переглядаємо цікавинки. До Великодня. Світла нема. Це ж я зайшла в Квадрат. Щойно була тривога. Тривога закінчилася. Так, у кого тускле освітлення, у кого взагалі освітлення нема. От в Меландж, да? Технічна перерва. Ну, ясно. Зато сільпо сіяє, а я якраз в сільпо йду. А вон там острівок хтось чорним накрив і пішов, тому що нема освітлення. Ну, я йду в сільпо, мені треба дещо закупити до Пасхи. Друзі, всіх вітаю. Але щось нерадісний сьогодні ранок, зовсім нерадісний. Тому маємо те, що маємо. Слава Богу, сільпо, є електрика.
Да, можна здійснювати покупочки. Зараз візьму корзиночку і поїду. Опа, виноградик 300, величезний, з кулак виноград, слива чорна 169, ананас 269, величезний, друзі, просто величезний. Ось моя долонька і ананас. Ну, з фруктами в сільпо завжди гарно. Так, а ось і пасочки, дивіться. Зараз покажу паски. Крафтові, бачите, панеттоне. Ось такі. Зараз все будемо дізнаватися. Ціну і купувати. Так, беру тачанку. І поїхала. І поїхала. Так, випічка. Випічка. Так, ось я бачу вже ці пасочки. Маленькі, ну це маленькі. 350 грамів, 300 гривень. Нічого собі. Це маленькі. Зовсім маленькі. Дивіться, ось я беру в руку. Я люблю маленькі брати, але ці я не буду брати. Прикрашати отак я і сама можу. Ціна дуже косюча. Хліб. Кекс панеттоне 170 грамів, 129. Так ось це ціна цього малютки маленького. А чого ж вони там поставили 300 гривень? 300 гривень, ага. Це оця коштує, друзі, 300 гривень. Ось ця. Ось. Оце 350 грамів, да. Ось ця. З шоколадною верхівочкою. Бачите? Глазур шоколадна. О. Зайчиня 69. А де його вуха? Відпали. Бачите, як вуха відпадають у зайченят. Ось ціна. Угу. Так, зараз підійдемо до більш дешевих пасок, друзі. Мене ж цікавлять паски. Оно скільки їх. Дивіться. Кекс. Так, панеттоне 500 гривень. Ось який величезний. Так, хто виробник? Сільпо 900 грамів. Так, читаємо. Величезний просто. Кілограмовий. Тут поменше. Тут ще менше. Ну, виглядає гарно. Це все їхнє. Дивіться, як вони оформили. Так, кекс панеттоне 279. Це ось такий. Ось такий. 400 грамів. Угу. Так, це оцей. Зрозуміло. Так, далі пішли, подивимось, що тут. Ой, як гарно поприкрашали віночками. Ну, цей панеттоне в асортименті. Добре. Це відразу от заходиш, да? І біля відділу випічка. В асортименті. Зараз подивимось. Ну, фрукти, як фрукти. Лимон 129, апельсин 129, яблука 42 Golden. Ось він перед вами. Опа. Ясно? А якщо ти на касі будеш стояти? От таке після повітряної тривоги таке робиться. Так, наші паски, так би мовити, дешевші. А ні, це не паски, це бачите що, верхівочки такі. Я таке перший раз чудо бачу. Що це? Друзі, напишіть, що це і з чим його їдять. Я не в курсі. Маленькі пасочки є, ось такі. Вітаємо з Великоднем.
Верхівка стільки коштує, а пасочка 100 грамів 39. Ага, вона по 40 гривень, оця пасочка. І яйця, і кролики, і італійські панеттони. Ось ціна, друзі, 20% знижка. Угу. Ого, кіндери які величезні. Чи що це? Це кіндер? 67,84. Невідомо який. Ого, величенький такий. Угу. Так, подивимося з цього боку. Ось тут паски. Дивіться, які. Ага, бачу. Верхівки ніякі. Ви пам'ятаєте мої минулорічні паски, друзі? Які були гарні верхівки, я купувала. Щось я не бачу тут цієї краси. Ну, це така величенька пасочка. Але верхівки треба перероблювати. Ну, я б переробила, якщо б купувала такі паски. Ні, я хочу щось цікавеньке. Ось, подивіться, цілий рядок. Цілий рядок, отак, і далі, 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 і аж туди. І це все паски. Ціна цих пасок 149 гривень. Кекс Великодній написано. Скрізь стоїть макулатура. Сільпо, мабуть, здає макулатуру, бачите? Ось так. Ну, коротше, ажіотажу я не бачу, тому що щойно була тривога і людей нема в сільпо. Хоча тут є світло. А тролейбуси зараз не ходять, все. Ну і трамваї, значить, не ходять, раз тролейбуси не ходять. Така холодюка в Києві. Я одягла сьогодні зимову ковтинку, щоб не змерзнути на роботі. Я її вже поклала в шафу і думала, що вона мені не потрібна буде. Але сьогодні я одягнула її, тому що в Києві дуже холодно, падає дощ. Шапку я вже сховала, всі шапки я сховала, а можна було б одягти і шапку. Стою біля чаїв, зараз вам покажу чаї. Ось такі чаї, ось такі ціни. Ну, чаїв завжди багато. 269. Ловаре, оце хімічне, я не купую. Але хороший, хороший є чай, який я люблю. Це, друзі, батік. Ось він. Зараз покажу вам ціну на яйця. Коля замовляв на базарі у селян білі домашні яйця прямо з червоними, оранжевими жовточками. Тому ми тут купувати, мабуть, не будемо. І 109 гривень. 94. 95. 92 гривні. 82 гривні. Ясен світ Елька. Скільки вони коштують? 93 гривні. Елька. 12 розгребли, невідомо скільки. Відомо, 89 гривень. Тут нема вже нічого. Розгребли. Ясен світ. 15 штук. Залишилося 3 упаковочки. 134 гривні. Ось так. Ну, в принципі, ціни на яйця нормальні. Майонез.
Майонез. Друзі, майонезу повно, ціни різні. Рибка. У мене на пасхальному столі рибки не буде, тому що рибки наїлися під час посту. Так що рибне ні. Вон які креветки. Величезні, просто велетні. Ось ціна. Ну і так далі. Рибний відділ величенький. За м'ясом стоїть черга. М'ясо ми вже з Колею купили. Ми традиційно будемо запікати ошийок. Ми вже 3 кілограми м'яса купили. Ще буду купувати домашню ковбасу, свину, смачну. Знаю продавця, який привезе мені прямо додому. Ось ще Київ хліб, червона калина. До речі, хороші паски ми в минулому році брали. Ось ціна. За 400 грам 239. І хочу вам показати, вони завжди дуже гарно роблять верхівки. Це для тих, хто пече самостійно. 11 гривень коштує формочка паперова. Так, ну і малюточки. Пасочки-малюточки оформлені так, як я люблю прикрашати. Я так робила завжди. Вам сьогодні, може, покажу. 170-129 гривень. Хочу показати вам цю вітрину. Піроженки. У сільпо завжди смачно. Тістечко у формі паски 44 гривні. Тістечко вогонь у формі свічки 79,99. І таке тістечко, і таке. 300 гривень. Ось такі сільповські глазуровані яйця. Ось вони різні є в цьому році. Так. І ось такі навіть. Чорні. Навіщо вони роблять на чорному тлі? Мені подобаються ось такі. Тістечка. Ось ціни. Бачите, там теж паски стоять. Ну, пасок багато, в сільпо завжди. Бачите, 500 грамів, 149 гривень. Ну, верхівки, недосконалі верхівки. Їх треба перероблювати. І хочу вам показати, да, я ж ще барвники хочу для яєць взяти. Такий острівок з усім пасхальним. Зараз я покажу вам.
Так. Декор різноманітний. Кошики фетрові ось. До речі, у мене є симпатичний фетровий кошик. Він у мене вже давній-давній. Фетрові сірі зайки. Ну і де для яєць фарбники. Щось я їх не бачу, друзі. Серветочки ось такі. Цін немає. Це десь треба запитувати ціни. Це панатоне коштує 469 гривень, 500 грам тут. Цей панатоне на заквасці, не знаю. Воно виправдано 500 гривень за такий панатоне. Напишіть. Щось мені і хочеться, і колиться. Ця паска панатоне на заквасці за 500 гривень. Не знаю. Щось я сумніваюся поки що. Нічого я тут не вибрала. Слава Богу, що сьогодні четвер. Ще походжу по крамничках. Подивлюся, що в крамничках. Може, там мені щось сподобається. А тут нічого не вибрала. Зараз зайду в Інтертоп. Ура, є світло там. Я зайду, подивлюся, тому що я дивлюся взуття не тільки собі, в мене є ще кому дивитися і для кого дивитися взуття. Да? Тому я забігла буквально на 5 хвилин в Інтертоп. Хочу подивитися, що тут є із взуванки. І вам трішки покажу. Друзі, скетчерси, нова колекція. 10-очка є, а 11-очка. Так, а дивимося. Ой, яка гарна ціна. І це ж натуральні, це справжні скетчерси. Справжні. Да. Ой, яка прелість, подивіться, дишащі на літо. Світло-світло-рожеві, майже білі. А ось білі. Білі з такою бежевою такою вставочкою розводи такі. Друзі, це натуральний скетчерс. Хто купує підробку, а у нас люди купують підробку Nike, підробку Adidas, підробку скетчерсів. Ось хто купує підробку, це ваші справи. Скетчерс натуральний, це скетчерс дуже хорошого гатунку і гарної якості. По-перше, це меморі стілька. По-друге, у кого остеохондроз, проблеми з ногами, з колінними суставами, проблеми з остеохондрозом, з хребтом, рекомендована взувачка Skechers. Тому що вона не тільки гарна, як бачите, да? А вона ще і оздоровлювальна. Ще раз повторюю, це не стосується підробок, які купує наш народ. Тому що є підробки Skechers, які коштують 900 гривень, 1000 гривень. Ну, ви ж розумієте, що це не натуральний Skechers. Так, ось ціна, я приємно вражена, до речі. Так що на літо можна розглядати нам з Мар'яною. Ось такий варіант. Клас, клас. Чудово, просто чудово. Так, я приємно вражена. Добре, що я сюди заглянула. Ось колекція
колишня, пам'ятаєте, мої кольору фуксії, ось вони в іншому кольорі. Скільки вони зараз коштують? Ось на них ціна, бачите? Мінус 30%. Тоді я купувала без знижки, 4 тисячі гривень вони коштували 2 роки тому. Коли я купувала? В 24-му? Так. І ми поїхали з Колею тоді ж в Будапешт. Я в нових кросівках була, у таких фуксія. Ось. Бачите, є і чорні, і різні, і чоловічі, і жіночі, які хочете. Без зав'язок є Skechers. Це все я вам показую взуття справжнє, не підробку. В Інтертопі підробок немає, це взуття брендове. Теж хороша ціна, подивіться. Хороша ціна, отак. Так що можна вибрати, да? Skechers, цілий стілаж. Цілий стілаж. Це все Skechers. Ось така модель. Чоловіча модель. Ось. Такого кольору, бачите? Вони є різних кольорів, друзі. Ну, мене зацікавила ось ця пропозиція. Чудово, друзі. Дуже добре, що я сюди забігла. Тому що білі кросовочки під платтячко літнє – це взагалі вау. Це взагалі вау. Дивлюсь, чоловічі еко. 5 тисяч гривень. Непогано. Бачите, літні, дихаючі. Ну, це весна. Весна. Весна еко. Скільки коштує? Теж біля 5 тисяч гривень. Да. Дуже багато тут. Еко. Ось вам, будь ласка, класні, до речі, оці. Дуже класні. 3500. Ну так чудово. Подивіться. Це ж еко, друзі. Це вам не шульки-мульки. О. Чудово. Це хороша модель оця. І хороша ціна, до речі. Вон скільки коробок. Були б гроші, да? Еко. Еко. І ціна нормальна. Друзі, я в еко, в аутлеті. Тут усі бренди представлені і тут дуже багато взуття. Мій секрет такий, я вам розкажу, що взуття собі я купую тут, в цьому аутлеті. Марко Поло завжди тут дивлюся цей бренд. Бачите, яка файнамочка. Марко Поло. В таких і в таких кольорах. Зараз поміряю. Хочете посміятися? Подивіться. Оце Марко Поло, панамка. 2349 гривень. Ще одна красотень неописуемая. Скільки коштує? 1249. Поміряю зараз. Да. Что ли перейти на такие кепки? Ваша думка в коментарях, друзі. Показала вам паски, показала вам ціни, показала вам навіть взуття, тому що навесні це актуальне питання для кожної, для кожного з нас. Так що все вам показала, прогулялися, подивилися. Ну і п'ятниця і субота, звичайно, це буде
Уже підготовка. Справжня до Великодня. Ну все, папа, і до наступного відео. Я думаю, воно буде вже скоро.